Поступово наближається зима, повітря стає більш холодним, темніє раніше. Українці починають споживати чимало електроенергії. Начальник Білгородністровського РЕМу нагадав мешканцям міста про існуючі тарифи. І на сьогоднішній день діють такі тарифи. Населення, яке потребує до 100 кВт, включно платить 90 копійок за кВт-час. Населення, яке потребує свише 100 кВт, оплачує 1 гривню 68 копійок. Окрім того, Сергій Кочвар акцентував увагу людей, які проживають в негазифікованих будинках, на умовах оплати за спожиту електроенергію для цієї категорії населення. В яких діє тариф отоплення, але він діє з 1 октября по 30 апреля. Там тариф до 3 тисяч кВт по 90 копійок, свише 3 тисяч кВт по рубль 68. Зокрема, начальник РЕМу пояснив, як правильно встановити електричне опалення у приватному будинку та за яким тарифом сплачувати в такому разі. В частних домах електроотоплення можна тариф як оформити. Якщо у абонента є в технічному паспорті відмітка, що у нього електричне отоплення, якщо йому не вистачає мощності, щоб оформити котел, він отримує технічні умови для отоплення. В технічному паспорті у нього вказано електроотоплення, і після установки котла, підтвердження відповідним техпаспортом і отримання мощності для електроотоплення, к нему применяється зимний період електроотоплення, і він оплачує по 90 копійок до 3 тисяч кВт, і свише 3 тисяч кВт вже по рубль 68. В ході розмови начальник Білгородністровського РЕМу нагадав окерманцям про необхідність своєчасної оплати. После того, как вам принесли квитанцию для оплаты за электроэнергию, не ждите. В договоре написано, что вы с 1 по 10 оплачиваете за электроэнергию, но если квитанция пришла раньше, вы можете оплатить своевременно. Если вы не оплатили, вам приходит предупреждение. После получения предупреждения на 30-й день мы можем вас отключить. Для того, чтобы не возникала ситуация, когда вы пришли с работы и у вас дома нет света, своевременно оплачивайте. Також є і контактні телефони, по яким можна повідомитися. Отож, кожного разу, отримавши квитанцію з електроенергії, не відкладайте у довгу скриню її оплату, аби не позбавити себе одного з чинників комфортного життя. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.